Дорогі наші жінки, матусі, дружини, бабусі, сестри, дочки, внучки, від щирого серця вітаю вас із святом весни, Міжнародним жіночим днем 8 березня. Ці вітання я шлю від всіх чоловіків нашої громади. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, кохання, щоб всі ваші мрії збувалися, щоб все було у вас добре у сім'ї, на роботі, в навчанні. От. І щоб ніщо не захмарувало вашого життя. Зі святом вас! Шановні дівчата та жінки Лесківської громади, щиро вітаю вас з святом весни та бажаю щастя та успіхів у всіх ваших починаннях. Шановні, дорогі, прекрасні, чудові, кохані жінки, прийміть сердечні вітання з нагоди чудового весняного свята 8 березня. Ваша енергія, відповідальність, активна життєва позиція несуть у світ злагоду, добро і любов. Бажаю вам завжди бути щасливими, здоровими, оточеними ніжністю і турботою. Нехай вас завжди супроводжує впевненість у завтрашньому дні. Зі святом вас, жінки! Любі жінки, зі святом весни вас! Ви найкращі! Дорогі наші шановні жінки, від щирого серця хочу привітати вас із наступаючим святом, побажати вам весни в душі, затишку в оселях, і щоб найкращі, найтепліші слова звучали до вас не тільки на ваше свято 8 березня, а звучали повсякденно. Тепла вам, добра, успіхів і головне кохання. З наступаючим, шановні жінки! Любі жінки, дозвольте привітати вас Міжнародним жіночим днем, побажати вам міцного здоров'я, побільше улибок, кохання і поцілунків. Ви того варті. Шановні жінки, громади, дозвольте вас привітати вашим Міжнародним жіночим днем 8 березня. Бажати всім здоров'я, удачі, любові, достатку, миру в сім'ях і на Україні. Шановні жінки, товариство Дельта, села Дуниці, вітаю вас із святом 8 березня. Нехай перший пролісок подарить вам ніжність. Весняне сонце подарить вам тепло. Березневий вітер подарить вам щастя, радості і добра. З повагою, керівник Дельта. Шановні жінки, дозвольте привітати вас із чарівним весняним святом 8 березня. Побажати вам міцного здоров'я, щоб збувалися всі ваші заповітні мрії. Нехай світ навколо вас стає таким же лагідним і чарівним, як ваша прекрасна душа. Нехай весняний настрій ніколи не залишає вас і вашу родину.